Сумські чиновники переїдуть до фіскалів. Будівлі податкової міськради планує розмістити кілька своїх структурних підрозділів. Проект рішення про передачу на баланс виконкому частини приміщень на 5-му поверсі виноситься на найближче жовтневе засідання. У Сумах для безпеки мешканців хочуть облаштувати припідняті пішохідні переходи. Відповідне рішення міськради зареєстрували на сайті мерії. Згідно з документом, з 2018 року підвищені переходи планується будувати в місцях, де найчастіше трапляються аварії, а також біля дитячих садочків та шкіл. СБУ попереджає про можливу масштабну кібератаку. Мішенню хакерів можуть стати державні структури та приватні компанії. За інформацією спецслужби, їх мета – порушити штатне функціонування інформаційних систем, що може дестабілізувати ситуацію в країні. Фахівці радять оновити антивірусні програми та забезпечити щоденне оновлення системного програмного забезпечення.